Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Гаряча лінія». Сьогодні ми будемо говорити про питання надання соціальної допомоги, а також про людей, які потребують цього в першу чергу. У студії працює журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною в студії начальник управління соціальних виплат і компенсацій Ленінського району Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Людмила Башкатова. Шановні глядачі, ми працюємо для вас в прямому ефірі, тому не соромтесь, дзвоніть за телефоном 76 92 42. Доброго вечора. Добрий вечір. У мене перше питання. Ми бачилися з вашими колегами, які теж курують напрямок соціальної роботи з населенням десь приблизно півтора місяця тому. І ми говорили теж про субсидії. Отож, у мене перше питання. Що змінилося ці півтора місяці у плані надання субсидій населенню? Як взагалі є інтерес у незахищених категорій до цього питання? Прошу. Я хочу сказати так. Інтерес є у людей. На сьогоднішній час міські управління, управління прийняли вже біля 10 750 заяв про призначення субсидій. Почали ми їх приймати ще в квітні, але в зв'язку з тим, що постанова почала діяти з 1 травня, тому працювати з цими заявами ми почали з 1 травня. Хочу сказати, що багато дуже помилок, коли ми відпрацьовуємо кожну заяву, дуже багато помилок. Які типові? В першу чергу, в заяві, коли люди заповнюють цю заяву, замість реєстраційного номеру облікової карти платника податків можуть написати паспортні дані. Далі, коли в заяві заповнюється номер особового рахунку, то вони неправильно заповнюють номер особового рахунку, там Миколаївгаза або водоканала, або обленерго. Не всі указують, є лічильник в квартирі або його нема. Це то теж для нас дуже важливо. Далі, є такі випадки, коли ця заява повинна розглядатися на комісії, міській комісії при департаменті, яка працює. Багато виникає запитань. Підкреслили, прошу розглянути заяву на комісії. А з якого питання, цього ми не знаємо. Далі, зареєстровані, субсидія надається всім зареєстрованим у приміщенні людям. Але є, не проживають люди, є, просто не вказали цю людину, або не пішли, народилася дитина, і вони не пішли в ЖЕК, в ГАЗ, водоканал чи в якусь організацію, і не сказали, що у них вже додавалось один член родини. І коли ми взяли цю заяву, заповнена вона, і направили запити до ГАЗу, водоканалу та в інші організації постачальників послуг, і нам відповідь приходить, там не два чоловіка, а три, або навіть наоборот. Тобто не співпадання. І тоді ми не можемо призначити цю субсидію, ми телефонуємо людям і кажемо, будь ласка, приведіть в порядок свої документи, тому що це ми не зможемо за вас зробити. Ось такі. І, на жаль, у нас з приватним сектором, якщо ЖЕКи, ОСББ надають нам довідки про склад сім'ї для призначення субсидій, то приватний сектор нам надати вони не в змозі. Чому? Тому що чоловік повинен сам прийти в ЖЕК за своєю домовою книгою, персонально, і тоді паспорти з ЖЕКу виписує всі дані. Як ви розраховували кількість тих, хто має отримувати ці послуги соціальні, цю соціальну допомогу? Як їх кількість зросла чи навпаки зменшилася? Яка є динаміка?
Ну, вона на даний час вона зросла на 10 750. Це те, що ви говорили на початку нашої передачі. І досі люди приходять, вже нема таких черг, нема такого ажіотажу, але листами нам пошта приносить листи від людей з заявами і деклараціями заповненими. І так люди приходять і приносять. І я хочу ще сказати, що ми приймаємо заяви. Якщо до 30 червня до нас звернуться люди, то ми субсидію призначаємо з 1 травня. Тобто зараз вже нема такого ажіотажу, який був в квітні. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, куди треба їм звернутися і як взагалі проходить механізм нарахування цих субсидій. Тобто що для цього треба зробити? Людина отримала конверт, в ньому оця заява. Далі в ньому заява і декларація. Людина її заповнює і заяву, і декларацію. Ще хочу сказати, що в декларації є такий пункт, що треба написати всіх зареєстрованих осіб в декларації і не писати паспортні дані. Паспортні дані пишуться тільки для осіб, які мають відмітку у паспорті, що вони за релігійними своїми убіждіннями не мають ідентифікаційного коду. А дуже багато замість коду пишуть паспортні дані. Знов ми телефонуємо, спеціалісти управлінь телефонують і запитують, визивають, і люди приходять і заповнюють вже. Це, зрештою, додаткове навантаження і на вашу службу. Так, так. Тоді у мене таке питання. От людина заповнила цю заяву, відправила її. Який далі її рух? Як далі вона перевіряється? Які органи повинні перевірити те, що там написано? Далі. Ми, коли отримали заяву, перевіряємо правильні заповнення, як я вже казала. І якщо вона не так заповнена, телефонуємо, просимо прийти, виправити ті помилки, які людина допустила. Після цього робиться електронний запит в Державну фіскальну службу про доходи кожної людини, всіх членів родини, не тільки основного квартиронаймача, а і всіх членів родини. Далі в ГАЗ, водоканал, обленерго, в тепло, всі ці служби, які надають комунальні послуги, ми робимо електронні запити. Далі вони нам надають відповіді, і тоді ми вже можемо призначати субсидію. Ну, на жаль, у нас з фіскальною службою тільки кілька днів назад була налагоджена цей електронний обмін. Зараз він вже діє і ми вже назначаємо. Така досить типова є ситуація, принаймні минулого разу нам активно дзвонили, запитували. Хотілося б ще раз її проговорити з вами. Якщо людина прописана в тому місці, де, наприклад, живуть її батьки, але з тих чи інших причин елементарно працює в іншому місті, тобто не живе разом з основною сім'єю, як тоді цим батькам оформляти субсидію? Чи мають вони в такому випадку на неї право? І як це оформити з точки зору належних документів? Ну, так, я хочу сказати, що це комісійне діло. Воно повинно бути розглянуте на комісії. І в цій 106 постанові, яка з 1 травня вступила в дію, там чітко написано, якщо є лічильники обліку в квартирі, і людина може надати довідку про перебування в іншій адміністративно-територіальній одиниці, чи він працює, чи він хворіє, на лікуванні знаходиться, чи в довготривалому відрядженні, або є і в місцях покарання людина є. Тобто тоді ми не обчислюємо її при призначенні субсидій. Якщо людина не може надати таку довідку, то, вибачте, ми повинні її включити. Тобто людина повинна просто надати довідку, що вона знаходиться і фактично працює або перебуває не в місці прописки, так? І тобто цей механізм працює, щоб наші глядачі розуміли. І тільки якщо є прилади обліку в квартирі.
Зрозуміло. Тобто лічильник на газ, на воду, так, і так, на, так, на електрику, це зрозуміло. Дякуємо за коментарі. Шановні глядачі, ми нагадуємо вам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому долучайтесь до нашої розмови за телефоном 76-92-42. Ставте свої питання нашому фахівцю. Ми переходимо до наступного блоку питань. Хотілося поговорити про людей, які чи не найбільше зараз потребують нашої допомоги, допомоги від держави. Це ті люди, які змушені через такі складні обставини, в тому числі і військові дії, покинути свої місця проживання на сході України і переїхати до інших міст. В тому числі такі люди, переселенці їх зараз називають, вони є гостями і в Миколаєві. Держава, розуміючи їх складну ситуацію, дає їм і гарантує допомогу. Тому, напевне, хотілося б, щоб ви розказали нам про цю допомогу саме для такої категорії осіб. Прошу. Переселенці в Миколаєві, скільки їх і які права вони мають? Ну, в Миколаєві їх біля 5 тисяч на сьогоднішній час. Я хочу сказати, що є грошова допомога особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території або районів проведення АТО. Ця грошова допомога надається на 6 місяців. В першу чергу, що треба зробити? Звернутися до районного управління соціальних виплат і компенсацій в тому районі, де проживає ця людина. З собою необхідно мати заяву, довідки всіх, копію свідоцтва про одруження, якщо це подружжя, копію свідоцтва про народження дітей, ну, паспорта і коди. Далі ми беремо їх на облік, видаємо довідку переселенця, і тоді в цьому ж управлінні вони пишуть заяву для цієї допомоги. Для непрацездатних осіб це 884 гривні, для працездатних 442. Дякую, давайте зробимо паузу, послухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Алло, добрий день, будьте добрі. Пожалуйста, имею право я на субсидию, если в одной квартире я прописана с сыном, который учится, а вторая квартира у меня есть, в которой прописаны мои родственники. Субсидія надається всім зареєстрованим в житловому приміщенні. Тобто, ви маєте право отримати субсидію на ту квартиру, де ви проживаєте з сином. Це на вас і на сина буде розраховуватися ця субсидія. Там, де проживають ваші родичі, якщо вони не є власниками житла, вони повинні відкрити особові тимчасові рахунки на всі комунальні платежі, якщо ви даєте їм на цю згоду, і надати договір оренди, і бути там або бути там зареєстрованими в іншій квартирі. У нас ще один дзвінок. Прошу, говоріть. Доброго вечора. Витаймо. Скажите, пожалуйста, а рассчитан какая-то сумма есть на одного человека, что, ну, положена ли субсидия или нет вот пенсионерам, например, там 1300, там 2000, что-то какая роль? Здравствуйте. 300 – це, здається, найбільш типова пенсія. Ну, я хочу сказати, майже у всіх, у кого така пенсія, буде виходити субсидія. Є калькулятор розрахунку субсидії. Якщо ви звернетесь до свого управління, вам спеціалісти допоможуть просчитати субсидію. Але я вам кажу, ви можете звернутися за субсидію, якщо у вас 1300 дохід. Дякуємо за дзвінки, чекаємо наступних, а ми повертаємося до нашого питання. Переселенці, їх соціальна допомога, ви торкнулися цифри 884 гривні, це ті, яка гарантована допомога, і щодо документів, які повинна надати сім'я, щоб стати на облік. Чи багато людей от звертаються за такою допомогою, наскільки це таке актуальне явище. Напевне, повернемось до цього питання трошки згодом. У нас дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Можна? Говоріть, дякую. Алло. Доброго вечора, ви в ефірі. Слухаємо вас. Слухайте, я хотіла спросити. Я 26-го року народження, живу одна, пенсіонерка, учасник війни. Як мені оформити цю субсидію?
Ходить я не могу, чтобы подать туда заявление. Сказали, что будут конверты высылать, но конверты мне не прислали. Ну, хочу сказати, що розсилкою заяви декларації займались організації надавачі послуг, не наші структурні підрозділи. Але якщо ви звернетесь до управління, то у нас є і заяви, і декларації. Далі, якщо ви проживаєте одна, то у нас є міський територіальний центр по обслуговуванню громадян, які ви можете туди зателефонувати, і вас можуть взяти на обслуговування і приходити соціальний працівник і допомагати вам. Всі, хто знаходиться на надомному обслуговуванні, спеціалісти територіальних центрів районних, взяли заяви у своїх підопічних, скажімо так, і ми з ними працюємо, з цими заявами. Сподіваюсь, ця інформація вам стане у нагоді. Ми повертаємося до питання пільг роботи з категорією переселенців. Куди треба звертатися людям, які от попали в такі складні життєві обставини? Де вони можуть знайти консультацію або допомогу? Ну, в першу чергу, це в районі управління соціальних виплат. Якщо можна, я можу сказати телефони і звичайно, адреси районних управлінь. В центральному районі це Декабристів 25 по телефону 47 92 84. В Заводському районі управління знаходиться на Мурахідній 9, телефон 34 31 69. В Корабельному районі Новостройна 1, телефон 60 04 84. І в Ленінському районі Миколаївська 17 22 81 27. Тобто людина приходить, реєструється і тут же може оформити цю допомогу. Дякую за фахові коментарі. Ми переходимо до нашого наступного питання. Люди, які безпосередньо зараз несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції і повернулися до нормального мирного життя, і вони теж мають право на допомогу. Держава передбачає певні пільги, певні соціальні послуги, реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, про цей момент. Які пільги мають учасники АТО? І хотілося б спочатку з'ясувати цифру, скільки у нас зареєстровано учасників бойових дій, учасників АТО. Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній час у нас в управліннях, районних управліннях зареєстровано 370 учасників бойових дій. Але пільги мають і учасники антитерористичної операції. Рішення Миколаївської міської ради було прийнято порядок звільнення учасників антитерористичної операції та членів їх сімей від сплати за користування житлом. Тобто учасник АТО звертається до районного управління з довідкою про участь у АТО, і далі збирається копії документів паспорта, ідентифікаційного коду, довідку з місця реєстрації про склад сім'ї, копію та оригінал свідоцтва про шлюб і копію та оригінал свідоцтва про народження дітей, якщо є діти. І тоді з міського бюджету виділяються кошти і виплачуються за квартирну плату. Це міська програма, це такий депутати шах влади. Підтримали. Да, депутати підтримали, це шах влади для підтримки учасників АТО. І ще прийнята програма про демобілізованих учасників АТО, які мають змогу оздоровитися в місцевих на базах відпочинку, да, місцевих в Миколаївській області. Мої колеги підготували інформаційний сюжет. Я хотів би, щоб ми з вами разом подивилися його і дали свій коментар про побачене. Колеги, прошу, інформаційний сюжет. Касири, до яких звертався Сергій, лише розвели руками, мовляв, ми не будемо за вас класти гроші до каси. Немає посвідчення учасника бойових дій, немає і права на безкоштовний міжміський проїзд. Наразі такі посвідчення є не у всіх вояків зони АТО з різних причин.
Сергій мав при собі лише витяг із наказу з місця служби та довідку про мобілізацію. Для працівників вокзалу це не аргумент. Виїхав сюди з Запоріжжя, добирався. Запоріжжя та вся область, Донецька, все. Я їхав безплатно, по льготам. Документи показував, витягував, там проценти просто платив за страховочку. Все, сюди обратився я в касу. Мені в касі говорять, нас льгот таких нету взагалі. Говорить, частная фирма, мы платим полностью всю стоимость. Обидно, конечно, стало. Я развернулся и ушел. В той же час директор автовокзалу стверджує, що всіх учасників АТО перевозять безкоштовно. Волонтерів не чує і не розуміє або не хоче розуміти. Щодо проблеми, з якої звернулись, відповідь одна. Ви знаєте, прекрасно, що учасники бойових дій ще на 90% удостоверення ці не отримали. Извините, пожалуйста, я вам ще раз повторяю, на основі удостоверення всі льготні категорії їздять безплатно. Спірна ситуація. Отож, чия правда в цьому так, випадку? Так, ситуація спірна. Я розумію директора автовокзалу, що дійсно, коли має посвідчення учасника бойових дій, вони надають пільги на проїзд. Ну, а з чисто чоловічого такого погляду, чоловічності, то якщо в інших районах, містах, вірніше, безкоштовно провозили учасників АТО, то тут, на жаль, ми не можемо вплинути на це. Зрозуміло. Ну, будемо думати, що це, напевне, буде прикрим випадком і більше, ніж виняток. Скажіть, будь ласка, а це, напевне, не зовсім питання до вас, а от люди, які отримують посвідчення учасник АТО, учасник бойових дій, це повинні їм робити в військкоматах, так? Так. Це так. Чисто їх робота. Так. Ми надаємо, наші районні управління надають їм пільги. Тобто вже з посвідченням учасника бойових дій людина звертається до нас, і тоді ми надаємо пільги на житлово-комунальні послуги, пільги на оздоровлення, будь ласка, приходьте до нас для оздоровлення. Завжди ми тільки для цього потрібно принести форму 70, і ми надаємо тільки не військовослужбовцям, тобто цивільні люди, військові, вони в обласному військкоматі також мають право на це оздоровлення санаторію. Санаторно-курортне лікування. Добре, дякую. З огляду на те, що це досить така кричуща і досить актуальна тема, я знаю, що ваше відомство ініціювало проведення гарячої лінії для населення, де на ці самі питання ми могли би отримати фаховий коментар, але не так, як у нас, наприклад, протягом півгодини, так? Але протягом цілого дня. Розкажіть, будь ласка, про вашу гарячу лінію. Докладно, де вона і скільки вона буде тривати, і о якій даті, о котрій годині? Ну, з питань призначення субсидій у нас діє постійна гаряча лінія. Це інформатори в кожному управлінні. Я можу сказати телефони, якщо це треба. В Заводському районі це 34-31-69, в Ленінському 22-81-27, в Корабельному районі 60-04-84 і в Центральному районі 40-7-92-84. А 19 червня відбудеться гаряча лінія на телефонах. Зараз скажу. В Центральному районі 47-92-84, в Заводському 34-31-69, в Корабельному 60-04-84 і в Ленінському 22-81-27. Тобто учасники АТО, які можуть задати питання по цим телефонам. Це буде протягом дня, фактично. Так, да, протягом дня вони можуть задавати питання. Я хочу сказати, що і якщо демобілізований зателефонує начальнику управління, майже любого управління, і завжди нададуть консультації начальники управління або спеціалісти надають консультації, куди можна звернутися по тому чи іншому питанню. Шановні глядачі, я думаю, що вам ця інформація стане у нагоді, не минайте цього шансу. Якщо люди причетні до цієї теми, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся.
А на жаль, зараз час нашої програми вичерпано. Ви дивилися «Гарячу лінію». Сьогодні ми говорили про надання соціальної допомоги та про проблеми тих людей, які потребують цього в першу чергу. У студії працював журналіст Олександр Молодцов. Разом зі мною була начальник управління соціальних виплат і компенсацій Ленінського району міського департаменту праці та соціального захисту населення Людмила Башкатова. Ми дякуємо вам за фахові коментарі. Шановні глядачі, дякуємо, що були з вами. До зустрічі в ефірі. До побачення.